Значить, для того, щоб тут було більше, тут в кожну петлю маємо по два прив'язати. Раз, два, три. Друзі, другий ряд. Друзі, в'яжемо другий ряд. Значить, одна повітряна петля підйому, і в цей самий отвір прив'язуємо в цю саму петлю стовпчик без накиду. В другу повітряну петлю два стовпчики без накиду. Це для того, щоб утворити куточок з одного краю, щоб утворити куточок. І третю петлю, так само два стовпчики без накиду. Всі інші петлі прив'язуємо за дальню напівпетлю стовпчиками без накиду. Побачимо, як воно буде. Так легше набагато, слухайте, стовпчики без накиду за одну напівпетлю. Може все таки зв'язати, а потім просто бусинами повишивати. Можна і без бусин. Просто воно таке ніжне, що хочеться його якось святково зробити. Ось такого. Рухаємося далі. Так. І, звісно ж, тут треба розкручувати нитку. Бо коли ми смикаємо нитку, вона просто деформується, але не витягується, не розкручується моток. Ну, не стільки вона деформується, скільки не хоче розкручуватись сама, то щоб не було зайвої. Як це сказати? Зайвих зусиль. Просто розкручуємо одразу нитку. Небагацько, 2-3 метри. І в'яжемо стовпчики без накиду за дальню напівпетлю. Файно. Вже багато разів казала, але знову повторюся, що коли в'яжеш щось не по схемі, воно ніби саме себе створює. Звідкись береться ідея, як його далі продовжувати, що далі в'язати. Звідкись це все відбувається, знаєте, таке. Як благословення. Я не знаю, як це пояснити, але я сприймаю це саме так. І мені дуже подобається це відчуття, коли ти не знаєш, як воно буде, не плануєш, просто робиш. І якась краса виходить. Вже багато років таке відбувається, і щоразу це якесь неймовірне відчуття.